Ні, ну це просто розрив мозжечка. Лісова дорога, продовження, нам десь залишилось, ну може метрів 700 по ній, і потім будемо вже звертати. І тут таке. Трапляється в дорозі сміття, всякі радянські пробки, знаєте, таке, що зазвичай в лісі буває. Але щоб сказати, що дуже багато, то ні. Блін, аби не пробка. Ну вони наче нижчий сигнал дають. Так, ну що? Ну і де ти, наш маніпусик? Десь. Так, десь уже в грудці. Інтрига. Ну. Оп. Оп. Хто це в нас тут такий? Лісовий маніпусик.